Друзі, вітаю! Пропоную ідею приготування домашньої натуральної овочевої приправи. Такий собі мікс овочевий. Має насичений і багатий овочевий смак. Цю приправу ви можете додавати в будь-які страви, де потрібні свіжі овочі, щоб посилити аромат і корисність страви. Супи, борщі до м'яса або риби, а також в омлет. Виходить особливо смачно. Ви тільки погляньте, яка вона гарна. А важливо, що до її складу не входять додаткові підсилювачі смаку, ароматизатори, а тільки корисні висушені овочі та зелень. Як правило, для цієї приправи сушу не спеціально, а в сезон заготівлі кожного овоча. Коли залишаються дрібні, наприклад, некондиційні овочі, це щоб нічого не пропало. І коли є час, тоді готую приправу. Це терта на дрібній терці морква, яку я потім висушила. Морква дуже швидко та легко сушиться в сушилці або ж навіть на батареї. Сушені помідори. Сушу томати тільки в сушилці. Головна умова, щоб не було зайвого соку в помідорах. Тому в ідеалі це залишки. В сезон консервацій жмих від перетертого томатного соку. Розстеляю його на пергаментному папері і висушую. Для приправи те, що треба. Це шматочки насіннєвих коробок болгарського перцю. Разом із насінням теж в сезон насушила. Вони мають дуже насичений аромат та смак. Сухий часник. На цьому зупинятись не буду. На каналі є 2 відео, як сушити і як робити часниковий порошок. Залишу вам підказки та посилання. Сушена цибуля. Це біла частина молодої зеленої цибулі. Зелені верхівки зазвичай сушу окремо. Теж їх буду додавати тільки пізніше. Усі висушені овочі потрібно подрібнити і з'єднати. Сушену моркву так і залишаю крупинками. Цибулю подрібнюю в ступки, для того, щоб залишились ось такі шматочки невеликого розміру. Так буде смачніше, адже приправа не має бути уся мелена в муку. Сушені помідори подрібнюю спочатку руками, а потім в ступки. Мають вийти такі крупні крупинки. Це буде дуже ароматно і смачно, коли вони будуть попадатись в готовій страві. Сухий часник частину залишаю крупинками, перемелюючи в ступки, іншу частину перемелю в кавомолці. Насіннєві коробочки болгарського перця тільки в кавомолці подрібнюю до потрібної фракції. В ступки це зробити дуже важко. І тепер настала черга зелені. Це селера, зелена її частина, петрушка. Додаю всього 1 столову ложку, так як вона у мене дуже насичена, адже тут не тільки листочки, а ще й зелене дрібне насіння. Кріп так само. Як я сушу петрушку і кріп, є на каналі відео, залишу вам посилання та підказки. І по бажанню базилік, або ж тім'ян, по-іншому чебрець. Перемішаю. Ви тільки на це подивіться. Шкода, що не можна передати цей насичений аромат. Це універсальна овочева приправа, яка стане просто знахідкою при приготуванні бульйонів, супів, соусів, макаронів, пельменів, без підсилювачів смаку, штучних ароматизаторів. В будь-який час завжди під руками. Своя натуральна приправа, навіть коли немає свіжих овочів та зелені. Надіюсь, відео було вам цікавим і ви приготуєте такий овочевий мікс із сушених овочів та зелені. У мене найпростіший із, напевне, можливих варіантів. Можна додавати і сушену капусту, шпинат, кабачки, баклажани. Усе за вашими бажаннями. Ну а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!